Тельці – чергування періодів затища із насиченими подіями днями. Тельців у 2022 році чекають американські гірки. Не варто йти на авантюри у справах амурних і грошових. Адже так можна обдурити лише самого себе. Краще зайнятися спокійними побутовими справами, навчанням і спілкуванням із сім'єю. Астрологи радять тельцям прислуховуватись до внутрішнього голосу, адже рік тигра загострить усі їхні інстинкти. При можливості не позичайте нікому грошей на сумнівні затії або проекти. Якщо ж думаєте про те, щоб змінити роботу, то краще не затягувати і почати здійснювати бажане уже на початку року. Діви. Дівам астрологи рекомендують переглянути своє життя у новому році. Будь-які зміни будуть реалізовуватись легко. Представники цього знака зможуть освоювати нові професії, ставити перед собою складні завдання, розраховувати на підвищення та планувати дитину. Також діви можуть задуматись про зміну місця проживання. Час романтики і спілкування – весна. Але якщо хочете рухатись вперед, доведеться залишити позаду усі комплекси і сумніви. Козероги. Козерогів у рік водяного тигра очікують серйозні зміни. На початку року їм варто дати собі час на роздуми та відпочинок, аби потім на повну силу взятись за реалізацію намічених планів. Фінанси представників цього знаку зодіаку залежатимуть від їхньої працездатності. Якщо побороти лінь, вкласти максимальну кількість зусиль у професійну діяльність, можна у 2022 році чекати повного благополуччя. Залишивши усе непотрібне у 2021-му, козиріг отримає друге дихання і натхнення для своїх цілей.